Єгипет оговтується від кровопролиць. Протести вщухли, стрілянина затихла. Утім, напруга всередині країни залишилася. Поліція арештовує ісламістів у той час, як уряд і брати-мусульмани шукають згоди. Чи є надія на компроміс, розкаже наша міжнародна оглядачка Анастасія Сорока. Насте, привіт, розповідай. Андрію, Наталко, Єгипет сьогодні оклигується від п'ятиденних потрясінь за вихідні. Там в сутичках загинуло ще 100 людей. Після сутичок між ісламістами та військовиками поспіли і арешти. За ці ж вихідні поліція арештувала понад 1000 осіб. Уже чверті з ним закидають убивство і тероризм. До речі, серед арештованих і брат лідера Аль-Каїди. Йому теж закидають підтримку уряду Мурсі, а самі ж єгиптяни нині намагаються повернутися до повсякденного життя. Каїр уже тоне у заторах і поспішає у справах. Утім, про нещодавні погроми невпинно нагадують зруйновані будівлі і повсюдні поліцейські блокпости. Військовики чатують на в'їзді до центру столиці, зокрема до площі Тахрір, епіцентру протестів. Крім того, в Єгипті нині надзвичайний стан і жорстка комендантська година. Перестрілки в Єгипті з середи забрали життя уже за останніми даними. Близько 850 осіб. Сутички втихли, утім напруга нікуди не зникає. Єгиптяни бояться нової хвилі кровопролиття. У Єгипті нині неспокійно. Ми боїмося, ми усі дуже пригнічені. Не знаємо, що робити. Ми, єгиптяни, поняття не маємо, що робити. Ми цілими днями дивимося новини. Нам не хочеться працювати, бавитися з дітьми. Ми втратили радість життя. Мусульманський уряд, хоч уже і не перестрілюються набоями, продовжують стріляти одне одного звинуваченнями. Ніяк не знайдуть винуватця у кровопролиці. Очільник військового уряду напередодні звернувся до єгиптян зі словами «Серце Єгипту відкрите для всіх його синів». Утім, пізніше зазначив, злочинців це не стосується. Ми не терпітимемо зрадників, шахраїв і тих, хто несе загрозу. Присягаюся у цьому. Брати мусульмани ж, хоч своїх позицій не полишили, але скасували заплановані мітинги і закликали своїх прихильників більше не виходити на вулиці, мовляв, аби знову не чинилася стрілянина. І поки єгиптяни силкуються налагодити спокій всередині країни, їх долю на міжнародній арені вирішують європейці. Європарламент сьогодні скликав засідання в Брюсселі. Буцім збираються вжити економічних обмежень, аби примусити чи то пак підштовхнути єгиптян до миру. Під ударом Європи можуть опинитися 5 мільярдів євро грантів та позик Єгипту. Остаточне рішення ми приймемо десь всередині тижня. Нині ж ми переглядаємо наші відносини з Єгиптом. Наше рішення напряму залежить від того, як складатиметься ця ситуація. Сполучені Штати, які напередодні скасували військові навчання з Єгиптом, теж відкликали щорічну фінансову допомогу в розмірі 1,5 мільярда доларів. Тим часом єгипці активізуються бойові угруповання. Сьогодні бойовики на Сеульському півострові напали на автобус з поліцейськими, загинули 24 правоохоронці, а тим часом країни Європи, в тому числі Україна, нагадують своїм громадянам не відвідувати Єгипет, поки ситуація там не стабілізується. Колеги? Дякуємо, Насте. Глядачам нагадаю, це була Анастасія Сорока, яка розповідала про ситуацію у Єгипті. Ми продовжуємо.